Не треба. Не зараз. Будь ласка. Все, я побігла. До зустрічі. Кохана моя. Ти знаєш, що ти собі хахаля завела. Шлят. Зафіксуйте. Біля трупу знайдена бита зі слідами крові. Ймовірне знаряддя вбивства. Це ваша бита? Так. Де вона була? Вон там, при вході. Для дверей завжди в куточку стояло. Замки не ушкоджені, отже, ваша дружина відчинила вбивці сама. Я не знаю. Можливо, вбивця знав, що вона там стоїть? Ну, або це було перше, що потрапило під руку. Скажіть, як сьогодні пройшов ваш день? Де ви були? Зранку вдома. По обіді, десь у другій, поїхав на зустріч з німецькими партнерами. Пробув з ними весь день. А в яких стосунках ви були з дружиною? Ви сварилися? Ні. Ми жили душа в душу. Все було добре. Розкажіть, як і коли ви знайшли тіло своєї сестри? Марина зранку попросила побути з Марком. Справи якісь ніби в неї були. Я малого до себе взяла. А коли привезла, заходимо. Тут таке. А коли ви повернулися? Близько шостої. Камера? Так, відеоняня. Вона тільки в цій кімнаті? Так, Марка контролювати. Так він же був у вас. Вона і зараз працює? Мабуть. Ви нікого не вимикаєте? Можливо, Марина забула просто. Загибла Марина Гофман, 33 роки. На голові сліди від двох ударів тупим важким предметом, які спричинили черепно-мозкову травму та субдуральну гематому. Шановна! Спокійно. Дуже смішно. Ага. Вбивця не залишив відбитків. Набиті лише кров жертви та тальк
рукавичок. І є ще один плюс, знаєш який? Я з'ясувала зріст вбивці. От. Приблизно 175-180 сантиметрів. Так і запишемо, Петрович. Можливо, ми його побачимо у відео няні? Ага, візьму такий. Ручкою в камеру помахає нам. Ну, ручкою не помахав, а от битою. Дивись, зате ми тепер знаємо час, коли вбивця був в квартирі. 15:21. Можливо, це є момент вбивства? Почекайте. Добрий день. Добрий. Ви розслідуєте вбивство Марини Гофман. А звідки ви знаєте, що її вбили? Я голова місцевого ОСББ. Я маю знати все. То, може, знаєте, хто вбився? Євгена Гофман. А хто ж іще? Вони дуже сварились. Він її бив, ревнував. І не дарма. Вранці я її бачила з коханцем. А Гофман перед цим приїхав додому. Коли я знову тебе побачу? Не знаю. Можливо, завтра. Цей покидьок знову тебе бив? Я його по стінці розмажу. Олег, не треба. Будь ласка, я сама розберуся. Ти розумієш, що він хворий на голову. В будь-який момент він може тебе вбити. Слухай, збирай речі, забирай сина і перебирайся до мене. Гаразд. Тільки не зараз. Все. Їдь, бо ще нас хтось побачить. Не треба. Не зараз. Будь ласка. Все, я побігла. Давай, я дивлюся. Угу. Ромчик, тут щось під підкладкою є. Опа. Флешка. Ага. Дивимось. Давай. Так. Ну все. Гофман попався. Тобто? Десятки відео, як він просто лупцює свою дружину. І все знято на камеру відеоняні. Дитячий. Я Марку стільки всього накупила. Самого раночку. По магазинах. З персональним таксистом. Наші експерти встановили, що вбивця вашої дружини на зріст від 175 до 180 сантиметрів. У вас який зріст? 1,79 м. Але це не доказ. Таких людей просто мільйони. Ну, звісно. А ще ви нам збрехали, що ніколи не сварилися з вашою дружиною. Ваші сусіди розповіли нам дещо інше. Ви били вашу дружину? Я її пальцем не чіпав. А що ви скажете на ось це? Ну, побив один раз. Та зрозумійте, вона мені зраджувала. Та на тілі вашої дружини немає живого місця. Ви регулярно її били. Я раджу вам написати щиросердне і в усьому зізнатися. Яке щиросердне? Я побив її, потім заспокоївся і поїхав на роботу. Вона лишилася вдома. Жива. І в мене є алібі. Дякую, Катя. Я зрозуміла. Отже, колеги, Гофман нам не збрехав.
В момент убивства він насправді був в офісі і доволі тривалий час звідти нікуди не виходив. Може, кіллера наняв? Нелогічно. Зазвичай патологічні ревнивці діють миттєво і на емоціях. Спалахнув, убив. Отже, давайте розглянемо версії. Версія перша. Гофман. Поки що не будемо знімати з нього підозр. Версія друга. Коханка. Ну, ймовірно, що в оточенні Гофмана була якась жінка, яка захотіла зайняти місце Марини. Ще версії? Помста. Помста. Отже, треба перевірити минуле Марини. А якщо це сам коханець? Із ревнощів. Наприклад, вона не йде до нього від чоловіка, і він теж міг спалахнути? Добре, версія коханець. А може навіть не він, а, наприклад, його ревнива дружина, яка дізналася, що у нього є коханка. Що ми, до речі, про нього знаємо? Небагато. Голова ОСББ допомогла нам скласти фоторобот, але номер машини вона не запам'ятала. Значить, Андрію, треба перевірити телефонну книжку Марини, кому вона дзвонила, хто телефонував їй. І ще, треба перевірити камери відеоспостереження з місця події. Неможливо, автівка потрапила в їх поле зору. Так, Ярослав, скажи Каті, щоб вона переговорила з сестрою Марини. Можливо, та знала щось про її походинки. До роботи! А чому Марко не забрав батько? Та ви знаєте, він останнім часом такий знервований. Ти на роботі постійно. Нехай краще дитина зі мною побуде. А ви знали, що у Марини був коханець? Знала. Буквально нещодавно в неї з'явився якийсь Олег. Такий бізнесмен крутий. Пропонував Марині заміж за нього. Він? Та я, чесно кажучи, не бачила його ніколи. Знаю тільки, що живе десь на Оболонській набережній. А, слухайте. Вона ж зідзвонювала з ним з мого телефону. Так. Ось, здається, його номер. Ця голова СББ дуже моторна жіночка. Миттю дістала відео з камер спостереження, що обіцяла з відеореєстраторів роздобути. Ну, раптом там вбивця попав в кадр. Так, а це телефон коханця Марини? Угу. З цього номера Фролов телефонував лише Марині і її сестрі. Тобто він вимикав телефон, набирав і вимикав. Відстежити його пересування неможливо. Значить, мав інші телефони. Так, слухай, давай подивимося, що тут на флешці вже. Давай. Так, є відео. Є номер. Машина належить Автоекологі Груп. В компанії зареєстровано з півсотні машин. Слухай, а можливо, наш герой-коханець – власник компанії? Треба навідатись до офісу. Ярік, навіщо туди навідуватись, коли в тебе є я? Номер авто розпізнала система дорожнього відеоспостереження. Він зараз рухається по енергетиці. Візьмете його тепленько, прямо на вулиці. Дякую вам. Давай. Так, будемо на зв'язку, будеш нашим штурманом. Це не він. Хто не він? Майор Гайворон, особлива слідча агенція. Звідки у вас ця машина? Я взяв її годину тому в оренду. Маю документи, можу показати. Покажіть. Бардачку. Давайте. Ось, будь ласка. Ось посвідчення. Договір каршерінгу Автоекологічної групи. Лисов Петро Михайлович. Я за ці колеса чесно заплатив. За що мене затримали? Ми помилилися. Вибачте. Вибачте? Ви мене підрізали, спорожили пістолетом і вибачте? Да я на вас скаргу накатаю! Слухайте, шановний, ми шукаємо вбивцю
матері маленької дитини. Якщо нам для цього потрібно зупинити чиюсь машину, ми це робимо. Вам ясно? Да. Гарного дня. Я ж казав, треба одразу їхати в офіс автоеколож. Ні, це бром. Не гайте часу. Беріться одразу на вулицю. Так, трохи перегнули. І мені чаю. Налякала. Вибач. Ти від Гайвера наховаєшся чи що? Так. Серйозно? Слухай, ну зрештою він мав сам обирати. Їхати до офісу чи ловити машину на дорозі. Головне, що ти знайшов фірму. І не тільки. Компанія «Автоеколоджі» люб'язно надали мені всю інформацію по цьому типу. Копію паспорта, номер картки, якою він розраховувався. Власне, ось Олег Фролов. Угу. Де він доняється? Привіт. О, угу. Ти Брома не бачила? Він десь там. Кудись пішов, здається. Ага. До речі, подивись, ось він мені передав інформацію. Це він нарив на коханця Марини Гофман. Виявляється, Олег Фролов не бізнесмен, а він педофіл. І він відсидів за розбещення дітей. Слухай, так він же голий босий. У нього дружина квартиру відібрала, доки він сидів. Звідки у нього гроші на таке шикарне життя? Не знаю. Чекай. Сестра загиблої казала, що в нього є квартира на Оболонській набережній, здається. Mm-hmm. Точна адреса є? Бром дізнається. Ти ж його знаєш, він все знайде. Знаю, знаю. Mm-hmm. Ти скажи йому, що у нього є час до завтра. Тоді, може, і пробачу. Добре, передам. Ну що, Бром, бачу, ти вже виліз під столу. А ви як взагалі дізналися? Альбіна здала? Ну, слухай, ми слідчі чи хто? Так, ти адресу Фролова знайшов? В тому мікрорайоні його телефон постійно підключався до Wi-Fi в будинку номер 102. І що, нам тепер весь будинок трясти? Ти взагалі за кого мене маєш? Фролов знімає квартиру номер 80. Телефон власниці житла відправляю. Нічого нікому я не здаю. Що ви таке кажете? І Фролова вашого в очі не бачила. А сусіди кажуть інше. Брешуть. Кароліна Віталіївна, це вже не смішно. Нічого не знаю. Зате ми знаємо, що ви не сплачуєте податки за оренду. А якщо будете мовчати, то поїдете за грати за покривання вулиці. Як давно ви спілкувалися з Фроловим? Добре. Учора вранці я йому подзвонила, щоб нагадати, що треба платити. Обіцяв сьогодні бути. І ось, зник. Нічого немає вже. Скоро зібрала речі і звали. А дайте, будь ласка, номер Фролова. Ось. Схоже, це його постійний номер. Теж поза зоною. Так, Кароліна Віталіївна, якщо ваш постоялець раптом з'явиться, набирайте нас. А податки треба платити. Наступного разу так не пощастить. Добре. Андрій, ти здурів? Куди летиш? До Косача. Уявляєш, я перевірив основний номер Фролова. І як ти думаєш, з ким він регулярно зізвонювався? Тихо! З Гофманом. Ого! Змова коханця чоловіка? І вони зустрічались. Не раз. Востаннє вчора. Дивись, ось тут, в парку, о 10 вечора. А за 20 хвилин телефон Фролова вимкнувся. А Гофман був вдома об 11:30. Мені здається, треба навідатись до того парку. Отож. Схоже, Фролова знайшли без нас. Так, Ольга Сергіївна. Та ми вже тут працюємо. Воса вже повідомили. Його знайшли комунальники Зеленгаю. Приємно приїжджати на місце злочину першому. Всі докази наші. Так. Схоже, цього Фролова обібрали. Не думаю, що його вбили заради грошей. Телефон не взяли. Угу. Тривай. Добряче його чимось огріли. Наразі вбивства поки не бачу, треба пошукати.
сержанте. Викликаю санітарів, нехай забирають тіло Васа. Смерть настала від черепно-мозкової травми в проміжку між 10 та 11 вечора. На рані мікрочасточки металу, але розмір та конфігурація рани незвичні. Скоріше за все, знаряддя вбивства мало гострі виступи пірамідальної форми. Знову притягнули мене сюди? Що на цей раз? Я хотів передати вітання від вашого знайомого, Олега Фролова. Що ж ви покликали чолов'ягу подихати свіжим повітрям в парк і по голові? Як же так, пане Гофмане? Я не знаю, хто це. Знову хочете повісти на мене чужий злочин? Це коханець вашої дружини. Протягом місяця ви надіслали на його карту близько 100 тисяч гривень. На які він орендував квартиру, машину, солідно вдягався і дарував Марині подарунки. А ще ви багато разів зідзвонювалися. А вчора ввечері зустріли з ним в парку, після чого телефон Фрола вимкнувся, а самого його вбили. Стоп. Я дійсно платив Фролову, аби він задурив голову Марині. Але я його не вбивав. За що ви платили? Він мав змусити її подати на розлучення. Тоді при мені б лишилися гроші та син. Або який суд віддасть дитину до лап педофіла. Марина ж не знала про цей пікантний факт з його біографії. Знаєте, на мою думку, історія виглядає інакше. Фролов за вашим наказом прибрав Марину, а ви позбулися небезпечного свідка. Я не збирався вбивати Марину. Я хотів розлучитися з нею. По-тихому. А вона вчепилася за мене. Бо хотіла отримати громадянство Фінляндії разом зі мною. Громадянство Фінляндії? Так. Я вирішив туди іммігрувати. Документи збирався подавати одразу після розлучення. Так навіщо ви зустрічались з Фроловим після вбивства? Та навіщо я вбив, ідіот? Я тобі не за це заплатив. Не клей мені дурні, це ти її вбив, а тило грьобане. Тепер хочеш на мене повісити? Думаєш, раз відсидів, і ще раз можу? Ти здурів? Якби я хотів її вбити, я б замовив кілера. А я заказав змабити. А мені який сенс її вбивати? Я твоє завдання виконав. Марина майже пішла від тебе. Я не винен, що її вбили. Віддай мої гроші. Я віддав йому гроші. І наказав зникнути з міста. Але коли я пішов, він був живий та здоровий. І Фролов був живий. І дружина ваша. Не забагато випадкових трупів після вас. Кать, попередила комунальників, аби вони повідомляли про підозрілі знахідки. Так, звичайно. Слухай, Гофман міг викинути знаряддя вбивства по дорозі додому. Хитрий гад. Все підчистив. І знаряддя вбивства позбувся, і жодних слідів не лишив. У нас достатньо підстав для того, щоб його затримати. Проте немає прямих доказів. Треба за ним прослідкувати кілька днів. Бром, тут Гофман в гості пішов. Проби адресу. Хто з його оточення живе на Геровченка 181? Так, я тобі і так скажу, хто там живе. Там зареєстрована його колишня дружина. Оксана Бутова-Гофман. Квартира номер 24. І, до речі, вона крутий адвокат. А ти телефон її можеш знайти? Так, він є в вільному доступі. Ух ти! За два дні до вбивства Марини Гофман Оксана була в них в квартирі. Дякую, Бром. Глянь. Аж цілих 7 хвилин. Швидко він повернувся. Так, ти давай за ним, а я поки повернусь з цією адвокатесою.
Гриша, а скажи, будь ласка, на тілі чи на руках Фролова були сліди пудри? Звичайної жіночої. А, ні. Дякую. Спасибі, що приїхали в гості, а не викликали на допит. Хоча вже записали мене вбивці Марини. Ну, у вас є мотив. А як же? Одинока. А він такий крутий та заможний. Майже громадянин Євросоюзу, як ж такий скарб не повернути? Тільки ось Гофман мені задарма не здався. А навіщо ж він приходив? Скучив. Майже місяць, як Женя мене просто переслідує. Нам треба поговорити. Тобі вже все сказала. Досить мене діставати. Я ні спати, ні їсти не можу. Весь час про тебе думаю. Я тебе благаю. Іди додому, герой коханець. Там ж тебе красуня дружина чекає. Модель? Куди ж мені до неї? Я все усвідомив. Мені потрібна тільки ти. Ти закидав, що я не можу тобі народити. Марина народила тобі, сина, йди радій. Що ти від мене хочеш? Я розлучуся з нею. Дитина, якщо ти не проти, залишиться з нами. Я все виправлю. І що? І знову ревнуватимеш мене щодня і будеш бити? Пробач. Я був ідіот. Я змінився. І ви повірили? Ні, не повірила. Але він посилив мені в певні сумні. І тоді ви поїхали до будинку Гофманів? Поїхала. На розвід. Пані Бутова Гофман, яким вітром? Ти до мого чоловіка прийшла? Та ні, до тебе. І чим же я можу тобі допомогти? Він тебе б'є? Бачу, нічого не змінилось. А тобі яке діло? Ти за цим прийшла? Він хоче розлучитися з тобою і забрати сина. Ти брешеш. Що ти хочеш? Повернути Женю? Я тобі його не віддам. Особисто мені він даром не потрібен. А ти не потрібна йому. Планую, щоб він забрав тебе до Європи. А в нього на рахунок тебе за всі інші плани. Якщо потрібно, пораджу крутого адвоката. Скажіть, а де ви були в середу десь о пів на четверту дня і в четвер близько 10-ї вечора? В середу вбили Марину, а в четвер ще когось. Я була у Львові в суді, він щойно з потягу. Дарма ви мене підозрюєте. Хочете підказку? Так. Нещодавно на волю вийшов Міша Шульський. А це хто? Працювали разом з Мариною в модельному агентстві. Був затриманий за постачання кокаїну з Колумбії. О. Ходять чутки, що якраз Марина його і здала. А раптом це він і помстився. Я перевірив інформацію Бутової Гофман. Шульський дійсно працював разом з Мариною. Він був стилістом в агенції, а потім підсів на наркотики. О, так цей чувачок відкинувся тиждень тому. Слухай, цілком міг помститися Марині. А навіщо йому вбивати Фролова? Ну, той міг щось знати від Марини про Шульського. А кинеш мені його адресу? Робиться. Так, тільки перевір все добре. Не так, як з машиною Фролова. Слухай, ти, мабуть, дзвонив у двері, а я тут почергую. Перший поверх, як-ніяк. Давай. Громадян Шульський? А що сталося? Ніжка болить? Та пішла ти! Я, здається, ногу через вас зламав. Викличте швидку. Так і спритай. Я тільки назвався, він одразу стрибати. Ай! Ого. Схоже, справді зламав. Нічого, виживеш. Алло, швидка? Марину вбили? А ви хіба не в курсі? Ні. Ми востаннє бачились років 5 тому. Марина здала вас поліції, ви сіли за привезення наркотиків. Вона також була у справі? А коли ви вийшли, ви їм помстилися, так? Ні, ми були добрими друзями. Але вона нічого не знала про кокс. І нічого не перевозила. Це митники знайшли товар. Я знаю про ці чутки, але це брехня. А чому ж тоді ви тікали від нас?
Я винен чимало бабла серйозним людям. І за роки відсидки накапили ще й відсотки. Я думав, що це вони вас натравили. А хтось з модельного агентства міг бажати смерті Марині? Я не думаю. Вона, знаєте, вона була легкою. У дівчат контрактів не відбирала. Коли мала коханців, розходилася з ними спокійно, не ображала, ні від кого не вагітніла. Навпаки, от у неї були проблеми. Вона дітей не могла мати. Як не могла? У Марини ж є син. Дивно. Може, вилікувалася? Гриша, треба дещо перевірити по загиблі Гофман. Марина Гофман справді ніколи не народжувала. Безплідна? У неї гіпоплазія матки. Могла завагітнити, не могла виносити. Так, а чий же Марк? Слухай, може сурогатне материнство? Блін, знову доведеться говорити з Гофманом. Може краще з сестрою? Чоловік може не все знати. Поки ми не з'ясуємо, хто батьки дитини, це те саме, що гадати на кавовій гущі. Слухай, тіло Марини тут. Біоматеріал Гофмана у нас є. Лишилось дістати ДНК маленького Марка. Так, я знала, що Марина не зможе народити. А Гофман? І що ви? Женя не знав. Він би одразу кинув Марину. Він дуже дітей хотів. А вона хотіла його утримати. А вже ж. Женя красивий, заможній бізнесмен. А Марина, як модель, не мала належних перспектив. Так і хто ж став сурогатною матір'ю? Марина домовилася з якоюсь жіночкою з нашого рідного міста Зеленограда. Її Оля звати. Прізвище, на жаль, не знаю. Ну так і як вдалося обдурити Гофмана? Марина ЕКО запропонувала зробити. А Женя на той час рідко в Україні бував, тому й погодився здати біологічний матеріал. Тобто вона сказала, що зробить штучне запліднення? Так. А Женя згодом на півроку до Америки полетів. А Марина йому знімки УЗД слала і фотографії животика. Але ЕКО зробила інша жінка? Так, але Марк – син Марини і Жені. Та жінка лише мала, інкубатор була. А в якій клініці робили ЕКО? Цього я вам не скажу. Не знаю. Євген Гофман точно батько Марка. Тут все окей. Опа, а оце вже сюрприз. А мати не Марина Гофман. Збіг 51%. Виходить, мати Марка – родичка Марини. Якщо це сама Ірина Шпаковська, рідна сестра. Треба їхати в пологовий, де народився Марк. Дякую. Що, дізналась? Ну що, нам пощастило. Лікарі пригадали пологи Марка, бо вони були з ускладненнями. Роділю витягали з того світу. Вже наша версія підтвердилася? Угу. Замість Марини Гофман народжувала Ірина Шпаковська. Персонал опізнав її по фото. 4 роки тому Ірина Шпаковська взяла кредит на квартиру. І напередодні пологів Марина перевела на її карту $20,000. Кредит і досі не закритий, але регулярно виплачується. Угу. Припускаю, що Марина давала гроші на погашення. А Ірина втратила роботу через вагітність. Тоді Шпаковській абсолютно невигідна смерть сестри. Так, це те саме, що вбити курку, яка несе тобі золоті яйця. А ну дивись сюди. На пошту Марини цікавий лист прийшов з
фінського посольства. Так, Марина Гофман консультується у фінських соціальних служб. Чи отримає вона соціальний захист і притулок, якщо доведе, що чоловік її б'є? І їй відповідають, що так. Бром, це ж бомба. Марина збиралася емігрувати з чоловіком, а потім розлучитися. Але вона розуміла, що Гофман не віддасть їй сина. Тому й підготувалася. І тому не вимикала відеоняню. І всі відеопобої зберігала на флешку. Так, слухай, а виходить, Гофман дізнався і підіслав Фролова, щоб він вбив Марину? Та навіщо мені було вбивати Марину? Я нічого не знав про ці листи фінське посольство. Я був впевнений, що вона захоче піти до Фролова. А ви знали, що сина вам народила не Марина? Як це? Його народила Ірина Шпаковська. Як сурогатна мати. Ну, доки ви були в відрядженні. Але це точно ваш син, ми перевіряли ДНК. Ваш та Ірини. Це ж яка актриса. От чому Іра весь час з малим возиться. І дома вона на рівно дихає. У нас навіть колись була інтрижка. Але то так несерйозно. Все. Марк спить. Дякую, що допомагаєш. Бо я зараз не в формі займатися дитиною. Треба няню шукати. А що ти? Ви ж мої найрідніші люди. Я можу завжди бути разом з вами. Іра, не треба. Жень, ну але ж нам було добре разом. Що було? Ти за одно. І взагалі я хочу Оксану повернути. То я для вас тут все, а ти? Я не віддам вам Марка! Хто тебе питати буде? Що було далі? Нічого. Мені саме зателефонував Фролов. І я пішов на ту кляту зустріч в парк. А Ірина? Залишилась з малим. Напевно. Так, Катя. Алло, Ярик? Тут комунальники знайшли. Одну штуку в кущах. Така цілком тягне на знаряддя вбивства Фролова. Це молоток для відбивних, уявляєш? Добре, що хоч дощу не було. Може, на ньому ще залишилися якісь сліди. Так, це є знаряддя вбивства. Малюнок рани, характерні зубці. Це ж треба до такого додуматись. Вбити молотком для відбивних. Угу. На ньому кров та частинки епітелію Фролова. На держаку пудра, як на портмоне. Знову пудра? Значить, гроші з гаманця витряс таки вбивця. Скоріше за все, витрясла. Наші вже поїхали на обшук до Шпаковської. Марка загинула. Результати експертизи ДНК Шпаковської. Вона біологічна мати Марка. Я теж про це думала. І ще, в крові Марка ми знайшли снодійне. Отже, вона періодично його присипляла. Коли їй треба було піти на певний час. Дякую. Навіщо ви мене знову сюди привезли? Я зараз маю бути вдома зі своєю... з дитиною. Ну, договорюйте вже. Ви маєте бути вдома зі своєю дитиною. Правильно? Тому що Марк – це ваш син, ваше Гофмана. Ви обдурили свою сестру і не використали її біоматеріал. Так. Марк мій і Жені. А Марині дитина була потрібна лише для того, щоб тримати Гофмана. А вам? Навіщо дитина вам? Для того, щоб тягнути гроші з Марини? Хоча ні. Вам Марк був потрібен для того, щоб звабити Гофмана. Ви б згодом йому розказали, що це ваша спільна дитина, так? І що? Женя був не проти нашої близькості. А я теж маю право на щастя. Ви маєте право на щастя, але ви не маєте права вбивати людину. Дивіться сюди. Ось це відео нам зібрала глава ОСББ. Це відео з авторегістраторів на автівках, які були напроти під'їзду. Бачите? Ви повернулися з Гофмана не у 6, як нам сказали, а на початку 4. За 7 хвилин була вбита Марина. Якраз достатньо часу для того, щоб піднятися
ліфтом і підготуватися до вбивства. Ну і хоча ви вдягнули перуку та сонцезахисні окуляри, вас можна впізнати по статурі, а також по ось цим яскравим кросівкам. Вона зрадила мене. Марина хотіла вивезти Марка за кордон без мене. Я їй більше не потрібна. Їй, ні Жені. Вони обоє використали мене. І викинули. Марина, ви зібралися до Фінляндії. Ти забереш Марка. А як же я? Знайдеш собі роботу, виплатиш квартиру та приїдеш до нас у гості. Але ж ми домовлялися. Я тобі вже за все заплатила. Досить сидіти у мене на шиї. Мені зараз потрібні гроші на адвоката, щоб розлучитися з Гофманом. І щоб він не зміг забрати у мене Марка там, у Фінляндії. Послухай, але ж я люблю Марка. Я не зможу без нього так довго. Я розумію, що ти любиш Марка як рідного. Але мати я і біологічно, і за документами. Помиляюся. Нікуди ви не поїдете. А навіщо ви Фролова вбили? Ми знайшли розсипану пудру на підкладці вашої сумки. Така сама пудра була на знаряді вбивства Фролова, а також на його гаманці. До речі, гроші з цього гаманця ми знайшли у вашій квартирі. Цими грішми Гофман розплатився із Фроловим. Як ви дізналися про їх домовленість? Випадково. Чекай мене в парку, де ми раніше зустрічалися. Марк! Сонечко, дивись, що в мене є. До нас знову прилітали чарівні феї і принесли тобі казковий напій. Як і перед вбивством Марини, я дала Марку снодійне. Потім зловила попутку і прослідкувала за Гофманом. У парку він зустрівся з Фроловим. Тут все, що я тобі видав. Навіть більше. Негайно зникне з міста. Я вирішила прибрати Фролова. Сподівалася, що ви дізнаєтесь про їхню домовленість і закриєте Гофмана за вбивство Марини та Фролова. Ну і що б ви виграли, якщо б Гофман пішов за грати? Я б стала опікуном Марка, і дитина зі мною, і гроші Гофмана, хоч щось. Як би з глуздом? Ну, могла ж продати кредитну квартиру і поїхати з сестрою та сином. Або відсудити його, і всі були б щасливі. А так, два трупи, тюрма, і Марк без матері.